одним з наслідків тривалої економічної кризи в новітній історії країни стало незаслужене забуття колись шанованого професійного свята – Дня будівельника. Обсягами житлового будівництва нам сьогодні дійсно складно похвалитися, але мало кому відомо, що промислове будівництво в Миколаєві сьогодні відбувається просто унікальними темпами. В першу чергу йдеться про інвестиційні проекти, що реалізуються в Миколаївському морському порту. Залучати інвестиції в розвиток порту почали ще в середині 2000-х років, чи не першими в Україні. Відтоді обсяги виробництва порту зросли втричі – з 4 мільйонів тонн перевантаженої продукції у 2005-му до 12 мільйонів тонн у 2014-му. І ці темпи зберігаються поточного року. Термінали створювалися на принципах державно-приватного співробітництва. Його конструктивна частина, оскільки він зроблений на орендних площадях, які взяті в оренду, значит, он остается в государственной собственности. Вот в чем есть уникальность. Что, понятно, инвестор строит и что-то является его собственностью. Но очень важно создать схему, когда инвестор вкладывает деньги в государственную инфраструктуру, которым принадлежит государству. Вот эта площадка в аренде, которую передал фонд державного майна компании «Нефтьметерминал». И реконструируя эту площадку, они построили этот уникальный склад. І по українському законодавству він залишається державною власністю України. Гарантію збереження інвестором своїх витрат надає законодавча норма, що забезпечує йому перше право викупити об'єкт за вартістю згідно з експертною оцінкою, якщо буде дозволена приватизація. За 10 років в проекти на території Миколаївського морського порту вкладено 450 мільйонів доларів інвестицій. Вже діють термінали компаній «Евері», «ArcelorMittal», американська «Бунге» радикально розширює об'єкт. Ударными темпами будует китайская Noble Agri. Две крупнейшие экономики, две ведущих государства мира инвестируют сегодня в Николаевский порт. Я еще раз повторю, это крупнейшая американская инвестиция, это крупнейшая китайская. Значит, я хочу, чтобы об этом знали николаевцы, что у Николаевского порта есть большое будущее, что мы привлекательный порт, что в Николаев можно и нужно приводить иностранные инвестиции, строить терминали, заводи, фабрики, создавати робочі місця. Тільки в цьому наше майбутнє. Термінал Green Tour X американської компанії Бунге лише податку на прибуток у 2014 році сплатив 77 мільйонів гривень. Цей комплекс вже кілька років забезпечує перевантаження зерна. Тепер будують нові об'єкти, зокрема олійно-екстракційний завод, склади, котельня, що працюватиме на власному паливі, відходах олійного виробництва. Термінал китайського інвестора компанії Noble Agri також є предметом гордості портовиків. Даний термінал включає в себе єдиновременне хранення порядка 140 тисяч зернових і масляничних культур, общий об'єм годової перегрузки порядка 3 мільйонів тонн. Доставка груза осуществляється як железнодорожним транспортом, так і автомобільним транспортом. В процентном соотношении это где-то железнодорожным 60, что составляет 1 600 000 тонн в год. Данный терминал, он опять же выполняет функцию защиты нагрузки на причал. То есть под каждым силосом порядка 152 свай. Длина свай от 18 до 22 метров. То есть мы максимально сняли нагрузку вообще всех, скажем так, грунтовых массивов, которые давили на причальную стенку. Термінал розташувався на території першого та другого причалів порту. Це дозволить нам отгружати на воду на суда типу «Панамакс» з можливою послідовою нагрузкою на рейді «Очакова», крупнотоннажні суда. Суточна норма буде встановлена порядка 20-23 тисяч тонн в сутки, тому я буду непосредственно цим займатися. Но благодаря компанії «Український будівельник», яка осуществляє это инвестиционное строительство. Я думаю, и при участии Василия Николаевича Капоцины, почетного президента Николаевского морского торгового порта, сроки будут выдержаны, предприятие будет сдано в срок под ключ. Логічно виникає запитання, чому, враховуючи неспокійну ситуацію в державі, все ще ускладнені умови для ведення бізнесу, інвестори, представники потужних компаній світового значення, вирішили прийти зі своїми капіталами в Україну і саме в Миколаїв. Миколаїв в старій Російській імперії був третім портом по гільдії, але завжди був першим в перевалці експортного зерна. Миколаїв завжди був зерновим портом. Ми – настояща хлібна гавань.
Мне и моей команде удалось убедить инвесторов и Бунге, и Нобель о том, что мы имеем лучшую зерновую логистику в Украине. Это основа того, что они обращают на нас внимание. Плюс мы создали мощнейший инвестиционный климат. Самое главное, что в Николаевском порту, в городе Николаеве, был создан вот этот микроклимат, я бы его назвал. Помимо логистики, нам удалось с помощью покойного мэра Владимира Дмитриевича Чайки, я обязан вспомнить светлой памяти его, значит, он очень много нам помогал, моей команде, в решении целого ряда вопросов. Значит, создание инвестиционной площадки, основой которой послужило именно реформирование Николаевского порта, которое моя команда начала в 2007 году и уже в 2008 году, в декабре 2008 года, в Николаевском порту, в государственном порту, не работал ни один докер. Все работали в частных стивидорных компаниях. Коммерциализация порта, реформа на базе государственно-приватного сотрудничества – это вот основа, значит, того, что инвестор пришел к нам в порт. Нужна основа, нужен климат, нужно понимать, что здесь будут уважать капитал, будут создавать условия для его развития и безперебойной эффективной работы. Важливо, що інвестиції до порту приходять не лише з-за кордону. Є приклад капіталовкладень вітчизняної компанії. Це українська компанія «Евері», входяща в групу «Орексім». Це, кстати, наш Николаївський капітал. Це наші Николаївські ребята зорганізували, зробили хороший бізнес, построили термінал. Моя команда помогла їм організувати роботу через причал. Це був дуже непростий правовий момент. Одно дело за пределами порта построить терминал, а другое дело организовать его погрузку через один из причалов, в частности третий. Это сложный правовой вопрос, но нам это удалось решить. Так что не нужно только, как говорится, циклиться на иностранных инвестициях. Украинские инвестиции тоже имеют право и обязаны включаться в морскую индустрию города Николаева и в целом Украины. З інвестпроектами, що реалізуються в Миколаївському морському порту, ми знайомилися напередодні професійного свята, яке незаслужено забути в сьогоднішній Україні та на Миколаївщині, зокрема. Останні 10 років дуже плотно займаюся будівництвом, будівельними процесами. І скажу, що краще діяльності, ніж будівель, я от це на власному опиті говорю, більш благородної, більш правильної професії на цій грішній землі. Нет. Украинский будівельник – это строительно-инженерная компания, которая сотрудничает, наверное, более 100 компаний, да, в Украине. Значит, ну, основа всего того, что мы сегодня видели, это созданное николаевскими строителями, что подтверждает, что николаевская строительная индустрия жива и способна решать сложные строительные задачи. Напередодні професійного свята компанія «Український будівельник» подякувала своїм колегам і партнерам, керівникам будівельних компаній Миколаєва. Серед перших – заводу залізобетонних конструкцій. Близько 110 тисяч кубометрів бетону вже залито в конструкції терміналів, що будуються. Якщо спросити будівельника в будь-якій точці України, ну, як мінімум, давайте почнемо Одеса і Херсон. Всі скажуть, що краще свай, ніж на Николаївському заводі залізобетонних конструкцій, ні. Тобто це свай. Мало того, что они выполнены качественно, это сваи, которые дают очень широкий ассортимент в части нагрузки, которую они выдерживают, в части своих геометрических размеров. На сегодняшний день порядка, я сейчас скажу, чтобы вы понимали, 150 километров свай забито вот на этих двух объектах, которые мы с вами посетили. Згадали добрим словом не просто проєктувальників, а творчих людей, архітекторів Віктора Москаленка та Раїсу Білу, керівника компанії «Срібний док» Віктора Погорілова, компанії «Висотник» Юрія Єгорова. Порядка 7 тисяч тонн металоконструкції ми з вами бачили вже в виробах. Юрій Андрійович Єгоров произвел, ну, как бы, большую часть цих конструкцій в місті Миколаєві. Ми тісно сотрудничаємо ще з городами, з Одесою, з городом Дніпропетровським, в якому производять металоконструкції. Львовська область. Львовська область. Тобто, в принципі, ми свою географію достатньо широко розширили по території України. Це город Червоноград, шахтерський городок, який на самом деле, я можу сказати чесно, що дуже добросовісно виконує свою роботу і старається доказати, що Западний регіон нашої України не хуже, ніж Восточний регіон, який вважався кращим і більш мощним виробництвом металоконструкції. В цьому промисловому виробництві. Промисловому виробництві. Окремий і надзвичайно важливий технологічний етап – забезпечення антикорозійного захисту металоконструкції. У цій справі найкращим чином зарекомендувала себе компанія «Титан Хім».
Компания специализировалась раньше на антикоррозийной защите металлоконструкций судов разного типа. И на сегодняшний день, в связи с тем, что кораблестроение в Николаеве уже не развито так, как оно было развито раньше, переквалифицировалась и перешла больше в общестроительную работу. Ну, хочу также отметить, что не было бы законченного объекта на одном бетоне, на металле, как бы объект не заканчивается. То есть есть еще косметика. Есть компания, которая на самом деле сегодня является гордостью Николаевской области. Это компания «Стройград» Вадим Аркадьевич Шалыгин. Это компания, которая сегодня работает в разных направлениях общестроительных работ, в том числе и бетонных. Но мы для себя ставили приоритеты и ставки на эту компанию в части всех отделочных работ. Это лицо. И мы гордимся, что наше лицо, оно все-таки имеет николаевские корни. Чітко виконує свою місію підприємство «Миколаївбудмеханізація». Анатолий Иванович Фомич с самого первого, скажем так, ковша-экскаватора во всех площадках, в том числе и на территории Николаевского морского торгового порта, участвует непосредственно. То есть все механизмы обеспечивает именно эта компания. Компания, которая занимается электромонтажными работами. Очень серьезный блок. Значит, это компания «Комэлектронпром». Сегодня присутствует здесь запорожец Олег Иванович, это главный инженер этой компании. В основном электромонтажное оборудование, которое на объектах транснациональных компаний используется, это оборудование импортное. То есть на сегодня на объектах компании «Нобель» это монобрендовый проект компании «Siemens». На объектах компании «Бунги» это и «Siemens», и компания «Bosch». На сегодняшний день наша николаевская компания «Комэлектронпром», она очень качественно с этим оборудованием работает. То есть мы видим, что есть потенциал действительно у строителей города Николаева и в части работы с импортным оборудованием. Я вот упомянул о сваях, но я не посмотрел направо, я не упомянул компанию, которая называется «Перспектива Николаев». Но здесь не столько компания, сколько фамилия Слаблюка Василия Ильича. Вот он здесь присутствует. Это третья легенда нашего города Николаева. И хочу завершить как бы представление наших подрядных организаций, наших партнеров компании ВИК. Значит, смело могу сказать, что эта компания сегодня является лидером по Украине, не только по югу Украины, по Украине в части производства работ всех внешних инженерных коммуникаций разной сложности. Мабуть, найкраща оцінка роботи миколаївських будівельників з вуст тих, на кого ми звикли рівнятися – західних фахівців. Іноземні інженери, приїжджаючи на наші об'єкти, сталкиваясь з людьми, яких представив Андрій Дмитрійович, з проектантами, вони просто восхищені нами, українцями. Ми дійсно професіональні люди. Ми дійсно вміємо будувати і будувати. И я хочу сказать такую ситуацию, что когда мы говорим о европейских стандартах, там, о европейских достижениях, то основа у нас есть. Мы не только нация, у которой красивые женщины и дети, мы еще и великолепные, хорошие строители. И я это говорю ответственно, потому что каждый приезд иностранных инженеров заканчивается вот лично для меня большим удовлетворением, когда мы там где-то уже под конец выпиваем чашку чая или кофе, и они говорят: «Мистер Капуцино, фантастика, фантастика». Значит, качественный бетон, высокое качество, способность людей работать по 25 часов в сутки, высочайшая ответственность. Зі святом вас, будівельники, і нехай з кожним роком звучить на вашу адресу все більше добрих слів.